Бронза. Золото. Срібло. Бронза. Ці коштовності далися спортсменам тепер вже олімпійського виду спорту важче, ніж зазвичай. Карате зараз олімпійський, конкуренція значно виросла по зрівню інших років. Ну, ми теж не відстаємо, так що я думаю, що ми якраз йдемо правильними шляхами. Правильними та нелегкими. Це Соломія Кміть бореться за бронзу. А ще кілька днів тому дівчина приїхала в Болгарію з гіпсом. Закритий перелом. Під час тренувань я випадково спотикнулася і так вийшло, що така травма в нас стала. Ми ту ножку розхожували, ми масажували її, ми її вигрівали, ми робили там всякі стимуляції, масажі, заставляв її дуже багато ходити останній день перед змаганнями, там сходи вниз, туди, вверх. Там є певний комплекс справ, який максимально приводить м'язи в порядок. Перед першим поєдинком були шалені переживання. Ну, вже після першого, то вже трошки було легше, але все рівно дуже переживала, бо не знала, як там буде в поєдинку, але вийшла, впевнено, виграла. І вже після того я вже не думала ні за що, крім перемоги. Свою нагороду того ж дня виборювала її одноклубниця Діана Шостак. Дівчина-дебютант серед юніорів. Та вийти на п'єдестал – це їй не завадило. Фінальний поєдинок за бронзу у мене був з француженкою, діючою чемпіонкою Європи і світу. Дуже переживала, якщо чесно. І напружений дуже поєдинок був, але на останніх секундах вдалося мені попасти ногою, і я перемогла її з рахунком 3-0. Досвідчений суперник дістався у фіналі і Кирилові Рябошапку. Після четвертого кола боїв львівський спортсмен у складній боротьбі з іспанцем забезпечив собі срібло. Та забув, що попереду ще бій за золото. Все, от я в фіналі, в мене є медаль, а потім я вже перед семифіналом розумію, друже, стоп, в тебе ще фінал, ти ще маєш показати не тільки поєдинок, а ти маєш здобути золото, тому так мінімум. І коли виходить, напевно, просто... Із-за того, що то більш висококласний спортсмен, десь в мене якісь певні моменти брали хвилювання. Анастасія Мєстковська поповнила не лише колекцію команди, а й особисту. Тепер у неї трофеї всіх можливих металів. Найбільше я набирала бали руками. Тобто один раз мені за весь чемпіонат вдалося попасти ногою. На чемпіонат я їхала повністю змотивована, заряджена тільки на один результат. Мені потрібно було золото з того чемпіонату. Призери європейської першості поки що лише спостерігають за тренуванням своїх колег. Та вже незабаром знову розпочнуть посилену підготовку до наступних змагань. У березні в Нідерландах стартують кваліфікаційні змагання до першої олімпіади. Оленка Кук, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.